В Ужгороді 15 грудня оголосили Днем жалоби. Цього дня відбулося прощання відразу з трьома полеглими героями – Олександром Фозикошем, Юрієм Пугликом та Василем Булецею. Я хотів би, щоб всі ми разом подивилися на те, що сьогодні відбувається зараз тут, такими християнськими очами. І хочу вам нагадати, що Святе Письмо починається якраз із дуже важливої, безпосередньо маючи відношення до нашої сьогодні події. Згадуємо, Каїн убиває Авеля. Підкреслюю, це перший випадок у Святому Письмі, де в такий спосіб Бог нас застерігає від найстрашнішого гріха. Військовослужбовці загинули на Харківщині внаслідок ракетного удару. Чин прощання відбувся на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Господь Ісус Христос говорить про найважливіше одне. Він каже, блаженні миротворці, ібо ти, Синові Божі, нарікуться. Це значить, той, хто зберігає той Божий мир, хто його захищає, є благословенні, є, скажімо, абсолютно щасливі в очах Божих, в очах людей і тут, на цьому світі. Блаженні миротворці, хто зберігає. А хто допускається такого гріха, що руйнує цей Божий світ, уявіть собі, яку вони несуть кару, і не тільки собі, а абсолютно всім своїм потомкам. На знак скорботи за загиблими приспустили державні прапори України на адміністративних приміщеннях міської ради, виконавчих органів міської ради, підприємствах, установах та організаціях, розташованих на території міста. Розважально-концертні заходи на території громади скасували. Хотів би нагадати відразу про найважливіший для нас християн момент, коли Господь воскресає з мертвих. Він приходить і говорить «Мир вам». І практично дає нам найважливішу науку. Ти приймаєш Христа в своє серце, Він панує в твоєму серці. В твоєму серці буде мир. Цей мир ти розповсюджуєш. І душевний мир. Абсолютно. Це апофеоз нашого християнського такого духовного мети. Всі загиблі були військовослужбовцями Ужгородського зонального відділу військової служби правопорядку. Попрощатися з полеглими прийшли рідні, близькі та всі небайдужі містяни. Ми цей мир мусимо всякими способами берегти. А тепер хотів би, дорогі мої, щоб ми разом сьогодні подивилися і на те, що відбувається. Спочатку звертаючись до близьких, рідних. Це не просто молитва за ваших воїнів, наших воїнів-героїв Юрія, Олександра, Василія, а це і для вас, близькі рідні, наша шана, наша дяка за те, що ви виховали таких героїв, які йдуть дорогами Христа. Захисники, патріоти, українці з великої букви. Саме такими запам'ятають Олександра Фозикоша, Юрія Пуглика та Василя Булецу, всі, хто їх знав. Вони зробили для держави все, що могли, та навіть більше. Ми хочемо всім вам низько вклонитися, тому що завдяки цим воїнам практично вони роблять Божу справу. Вони зупинили зло. А я хотів би перенести таку, скажімо, місток сучасності. Якщо ми бажаємо, що чим скоріше прекратилася війна, ми мусимо всі без винятку, абсолютно всі, до самої краплинки все робити для того, щоб це наближати. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Пам'ять про хоробрі подвиги військовослужбовців житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.